Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії – народний депутат України, представник фракції партії регіонів Верховній Раді Володимир Сальдо. Я вітаю вас в нашій студії. І зараз багато розмов точиться навколо того, що відбувається сьогодні в парламенті. Зрештою, парламент мав би працювати в режимі роботи в комітетах. Але насправді поряд з цим відбуваються й інші процеси. От про що ви знаєте? Можливо, ви повідомите, що насправді відбувається, чи відбуваються переговори, чи йде робота над Конституцією? Можливо, інші процеси і домовленості на сьогодні? Про що ви знаєте і могли б нам розповісти сьогодні? Поточна робота йде. І продовжується... перемовини, продовжується робота над варіантом конституційної реформи, тобто внесення змін до Конституції, яка на сьогоднішній день є діючою. Продовжується робота і над економічними і господарськими питаннями. Ну, наприклад, от сьогодні наш профільний комітет по питанням житлово-комунального господарства, представники, депутати від різних фракцій були присутні на нараді, яка була присвячена вирішенню проблемних питань по товариствам співвласникам. Тобто більш відома ОСББ. Так, ОСББ. Ну, так, більш відомо це російською мовою «Общество совладільців», а українською – «Товариство співвласників». І обговорювали ми ці питання, обговорювали два законопроекти, які внесені, зараз зареєстровані у Верховній Раді, які корисніше було розглянути швидше, тому що люди просто цього вимагають. Є Національна Рада, яка об'єднує всі об'єднання співвласників, і вони просто благають, скоріше затвердять ці закони, тому що вони все ж таки покращують роботу і функціонування дуже-дуже багатьох мешканців багатоквартирних будинків. Тобто поряд з політичними процесами і ситуацією в Україні, все-таки законотворчий процес не зупиняється, і в рамках того, що потрібно робити парламенту надалі, і спланувати свою роботу саме в законотворчому напрямку, робота ведеться, зокрема, і засідання в комітетах відбувається. Але от ви сказали, що поряд з цим все таки і ведеться робота в напрямку, можливо, конституційного процесу. Наскільки можна стверджувати, що такі засідання і домовленості на сьогодні відбуваються? Адже голова Верховної Ради повідомив про те, що жодного документу немає, і насправді група, яка мала б напрацьовувати варіанти або, можливо, розглядати, яким чином буде йти конституційний процес, поки не може ніяк зібратися, і домовленості, навіть опозиція не може на сьогодні домовитися. От ми на минулому тижні, до речі, запропонували, я особисто, наша фракція пропонувала, що ось цей довготривалий, якщо не назвати безкінечним, процес переговорів, який триває вже більше 2 місяців і продовжується, перевести в рамки паралельної роботи з законотворчістю. Тобто група переговорщиків, до складу якої входять в першу чергу голови фракцій, разом зі спікером парламенту і там з юристами могли б продовжувати консультації і переговори по підготовці ось нового тексту оновленої Конституції. Паралельно всі інші депутати могли б абсолютно спокійно працювати над затвердженням законопроєктів в сесійній залі. Ну, на жаль, цю пропозицію чомусь більша частина опозиційних лідерів не підтримала. Хоча депутати з цих фракцій, вони хочуть працювати, і щоб продуктивність Верховної Ради була, відображалась в результативності в затвердженні законів. Ну, так не сталося, але продовжується. В нашій фракції юристи і група депутатів, які займаються текстом Конституції, вони продовжують працювати над пропозиціями, які були б прийнятні в змінах до Конституції. І прийнятні саме в редакції або в варіанті, який В новому варіанті, в тій редакції, яку можна було б затвердити конституційною більшістю. І саме як пропозицію від фракції партії регіонів. Не тільки. Ця пропозиція базується на врахуванні врахуванні тих пропозицій, які напрацювала Конституційна асамблея. Тому що все ж таки не тільки депутати Верховної Ради, хоча статус у нас і високий, повинні брати участь в розробці тексту Конституції. Тому що це перший, найголовніший закон держави, на який опираються всі інші закони. І ми проти того, щоб положення Конституції затверджувати тільки, наприклад, на одному Майдані. Ми навіть готові зараз піти на референдум по конституційній реформі. Нехай всі люди висловлять своє ставлення до тих чи інших положень Конституції.
І я от знаю результати деяких досліджень, то більша частина, переважна 90% вважає, що зміни до Конституції взагалі ось в такому вигляді, як вони розглядаються, потрібні політикам, а не Україні. Але якщо говорити саме про референдум, то ви розумієте, що виносити текст Конституції на референдум – це практично неможливо, бо, як правило, відповіді на референдумі передбачають або так, або ні. Тобто це може бути напередну форма правління. Чи це має бути президентська, чи парламентсько-президентська, або якісь інші моменти, які пов'язані з конституційним процесом, аж ніяк не варіант Конституції. Тобто все-таки плануєте референдум всього? Я з вами абсолютно погоджуюсь, і ми розуміємо, що здоровий глузд говорить, що повністю весь текст Конституції обговорювати і приймати рішення по референдуму недоцільно, тобто якості не буде. Є основні положення, які на референдумі, на які референдум міг би дати відповідь. Тобто ставлення людей до цих основних положень, як ви говорите, парламентсько-президентська або президентсько-парламентська, це треба ще й роз'яснити людям, що це таке. Це перше. Друге, знову таки ж, на референдум треба виносити вже нараховані пропозиції, напрацьовані, вірніше, пропозиції. Ті, що от зараз дійсно є вже, вони є слушні пропозиції і в висловлюваннях, підкреслюю, в висловлюваннях депутатів від опозиційних фракцій і в висловлюваннях лідерів опозиційних фракцій. Це має пройти велика інформаційна робота і кампанія стосовно для того, щоб поінформувати громадян про зміст і цих поправок, і цих змін? Чому я так говорю? Тому що зараз Конституція діє, працює. Якби в нас не було Конституції, як до 1996 року країна ж не мала своєї Конституції, то була б інша справа. Зараз Конституція є. І піти шляхом 2004 року, коли це поспіхом робилось, на вимогу так званої політичної доцільності, перед третім туром тодішніх президентських виборів. Тобто треба було заспокоїти суспільство в період тієї помаранчевої революції. Тоді пішли поспіхом на прийняття змін до Конституції основної 1996 року. І ось з-за цього поспіху побачили результат. Результат був абсолютно не той, який очікували, я м'яко говорю. Країна в своєму управлінні потрапила в полосу неуправлінського процесу. Тобто, що було, то й було. На авось. Треба з цього зробити висновки. І спокійно, без гарячкування, без істерики, що постійно от зараз кожного дня якісь нові пропозиції робляться, зібрати ці пропозиції. Але настільки в такій ситуації, коли в Україні неспокійно, можна йти спокійним конституційним процесом, тривалим шляхом, саме враховуючи всі процедурні моменти. Можливо, дійсно передбачити якийсь, дати меседж людям, що все-таки буде щось зроблено для того, щоб заспокоїти людей? Чи не розглядається питання, напевне, іншого шляху, для того, щоб десь порозумітися і разом уже спільно напрацьовувати варіанти? Розглядається будь-які шляхи можливі для того, щоб заспокоїти, перш за все, політику, тому що він більше всього бурхливий, подати той меседж або сигнал суспільству, що політики займаються своєю справою, а країна йде шляхом розвитку і стабілізації економічної, перш за все, ситуації, тому що це людям потрібно. Це потрібно. Вони не лізуть у ті, знаєте, в дєбрі юридичних термінів, які між собою політики обговорюють. Юридичні терміни, можливо, ні. А от перехід від парламентської форми правління від президентської форми правління до парламентсько-президентської, принаймні, такі заяви чуємо на Майдані від людей. Як цей процес врегулювати? На сьогодні у вас уже бачення є такого, як правильно побудувати свою роботу для того, щоб дати зрозуміти, що їх очікує, наприклад, завтра? Майдан – це не є волевиявленням всього народу. Давайте будемо реалістами. Це є волевиявлення тих активних людей, і виступають на Майдані в першу чергу політики. Навіть політиків з інших фракцій туди не допускають. Тобто це ініціатива політиків, але аж ніяк не людей. Аж ніяк не людей. Цю ідею їм насаджують. І всі дослідження про це говорять, що для людей далеко не пріоритетний текст Конституції на сьогоднішній день. Він важливий, але не пріоритетний.
Тому подавати це в цей весь процес, що це от, ну, вимога на сьогоднішній день без цього розвиватися, неможливо, країна зупиниться. Це, ну, м'яко кажучи, лукавство. Ну, а лукавство воно не призводить до гарного результату. Тому все ж таки, от, якщо говорити про те, що треба далі зробити, треба, от, ну, найпростіший варіант. Нехай ті, хто знає процес юридичного проходження оновлення Конституції, займаються цілодобово. Там але є в рамках бажачі. Якого процесу? Тобто, от який рамках... напрямок має бути обраний? Це все-таки робота має йти над якимись конкретними напрацюваннями стосовно тієї чи іншої форми правління і устрою державного? Чи як... це має робота йти в різних варіантах і для того, навколо чого буде знайдено компроміс або узгоджене рішення? Головне, це не повинен бути напрямок, знов-таки, політичної доцільності під когось, як колись це було в 2004 році. А зараз ці спроби наявні, дуже наявні там. Це ви на варіанти Конституції, які пропонуються від опозиції? Ну, наприклад, да, ті, що оголосив на Майдані, знов-таки ж, на Майдані голова фракції «Батьківщини» Арсеній Яценюк. Тобто він там говорить одне, а потім після Майдану говорить інше. Тобто таким чином напрацювати щось ефективне дуже непросто. Я підкреслюю, ефективне. Будь-що можна, а ефективне непросто. Друге, треба йти шляхом, підкреслюю, здорового глузду. Є Конституція, є формат, на неї треба обиратися. І треба вибрати той шлях, який буде, ну, найдоцільніший для України. І взяти на себе відповідальність. Що відбудеться після того, як оновлення будуть внесені? Не просто на авось, а там будь-що буде. А треба прорахувати і спрогнозувати, яким же чином будуть діяти всі ті положення, щоб не зруйнувати те, що є. Тому що можна так розбалансувати таким чином державу. І владні, і владні, і вертикаль, що це відобразиться на благополуччі кожної родини. Хто, на вашу думку, повинен взяти на себе таку відповідальність? І чи може сьогодні президент, взявши на себе відповідальність, сказати, що от я беру на себе відповідальність і стверджую, що все в країні буде добре, якщо буде от йти саме таким, події будуть розвиватися саме в такому руслі. Президент себе і не знімав цієї відповідальності. Більше ця відповідальність на ньому, навіть згідно Конституції, так, як гарант Конституції. Це хочуть зараз зняти відповідальність, пропозиції такі є. Але знявши відповідальність з президента, це зняти відповідальність взагалі за розвиток України. Треба залишатися все ж таки людиною, яка з політиком, це треба розуміти, що не тільки сьогоднішньою сьомінутною треба користуватися конфігурацією, а треба думати про майбутнє. Чи правильно я розумію, говорю з того, що ви зараз нам розповідаєте, що партія регіонів поки що не має свого варіанту концепції, і в разі чого, якщо це буде потрібно, за основу буде взяти той варіант, який напрацювала Конституційна асамблея? Більша частина того, тих пропозицій, яка напрацювала Конституційна асамблея, буде взята за основу. Є пропозиції і в нашій фракції стосовно змін до Конституції, до основного тексту, які не розбалансують державницьку. Але наскільки я знаю, платформу, що Конституційна асамблея напрацювала два варіанти. Один варіант стосується саме розвитку країни в рамках президентської форми правління, інший варіант розвитку країни і владних повноважень в рамках парламентсько-президентського. От який із них партія регіонів може взяти за основу? От знов таки торги за владу. Кому більше влади достанеться, президенту чи парламенту чи уряду? Ну, власне, не від це, цього ні, навколо вона, цього якраз. От моя особиста позиція, і більшої депутатів з нашої фракції, я чую про те, що говорять депутати із опозиційних фракцій, це державницька позиція. Ну, сьогодні ми депутати, в слідуючій каденції будуть інші депутати, але держава від цього не повинна зупинятися. Тому наша позиція – це повинна бути збалансована система державного управління. Не повинно бути перекосів. Можливо, вони якісь перекоси і виникли. Можливо, виникли зараз. Але цей процес треба не створити нові перекоси. От про що йде мова. Тому що зараз ті пропозиції, які робляться
повністю парламентську республіку зробити. Або там парламент, це знов таки, ми заплутуємо людей. Хто головний? Для людей хто старший, хто младший, хто кому... Стосовно того, хто старший, ви сказали, що президент... Президент повинен залишатися президентом. На сьогодні і так несе відповідальність за все, що відбувається в країні, оскільки він насправді є... Насправді він і є гарантом Конституції. Чи йде мова про можливий розпуск парламенту, тоді дійсно президент візьме на себе і управління в державі, і повністю відповідальність за всі процеси? Чи розмови про можливий розпуск парламенту на сьогодні мають під собою якісь... Це йде політичні такі, знаєте, тусовки, які передбачають з одного боку погрози, з іншого боку це можливий важель в перемовинах. Може бути така ситуація виникнути, що парламент... Ви не знаєте про варіанти такого, що розробляється в адміністрації президента? Принаймні, така інформація є. Немає такої інформації, немає підстав для розпуску парламента. Якщо парламент розпустити, тоді взагалі зникає така можливість, як вести перемовини в рамках парламентаризму. І таких пропозицій не існує в адміністрації президента. В адміністрації президента існує, навпаки, пропозиція роботи в форматі і парламенту. Тобто депутати повинні брати в цьому участь. Потім, коли завершиться каденція або завершиться термін, будуть вибори і буде новий парламент, новий склад, вірніше, парламенту. Можливо, дійсно, буде і зменшена кількість депутатів Верховної Ради. Це вже конституційне напрацювання мають. І останнє питання, буквально коротко ми завершуємо. Щодо позачергового засідання, інформація підтверджується? Тобто на сьогодні можна говорити, що цього тижня ще Верховна Рада збереться задля узгодження можливих варіантів в Конституції або розвитку подальших подій? Я взагалі реаліст. На цьому тижні навряд чи можна очікувати позачергового засідання Верховної Ради, тому що на наступному тижні вже чергове засідання буде. А от якщо говорити про те, що сьогодні є узгоджена позиція стосовно там Конституції, про що говорили, то її немає узгодженої. Тому очікувати, що на цьому тижні можна буде провести позачергове засідання Верховної Ради, я думаю, дуже і дуже туманне, як погода зараз на вулиці. Володимир Сальдо, народний депутат України, представник фракції партії регіонів Верховній Раді, був гостем нашої студії. Дякую, що знайшли час і завітали до нас. А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтеся з нами надалі. До побачення.